У Славутському ліцеї обласної ради відкрили спортивний комплекс. Він складається зі стадіону, на якому футбольне поле штучним газоном, легкоатлетичних доріжок, вкритих синтетичним волокном, ями для стрибків, роздягальних, душових та майданчику для волейболу і баскетболу. Одинадцятикласник Віктор Андрощук каже, має успіхи в легкій атлетиці та покращувати результат не було де. Теперішні умови, говорить спортсмен, відкривають нові можливості. Буду займатися бігом 100-200 метрів і буду пробувати нові дистанції, так, 3 кілометри та кілометри. Викладачка фізичної культури ліцею Алла Єльцева проводить урок фізкультури в спортзалі, якого не вистачало і для уроків, і для спортивних секцій. У нас діти дуже люблять фізичну культуру і спорт, з великою охотою займаються, а стадіон – це естетика, це привабливість. Ну і, звичайно, набагато легше буде займатися, тому що, розумієте, коли ти бігаєш по звичайній доріжці, нерівній, коли грязно, коли дощ, і ти трошечки пачкаєшся, а тут та доріжки красиві, резинові. Усі навчальні заклади повинні мати такі спортивні комплекси, каже директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Та додає, Славутський ліцей – навчальний заклад, куди вступають діти з 17 районів за конкурсом. Надати їм гарні умови для занять, в тому числі фізкультурою, було на часі. На цьому ліцеї ми показуємо іншим територіям, які ми маємо створити навчальні заклади, для того, щоб забезпечувати якісну освіту для наших старшокласників. На базі цього ліцею у червні місяці департаментом освіти спільно із міжнародними партнерами було проведено всеукраїнський форум «Старша профільна школа «Кроки до успіху», де ми моделювали механізми створення власне старшої школи і говорили про те, що можна розпочинати експеримент і можна мати гарні успіхи. Директорка ліцею Олена Саприкіна каже, тут навчаються учні від 5 до 11 класу і підліткам для гармонійного розвитку необхідне місце, де вони могли б рухатися. Стадіон і ігрові майданчики обіцяє зачиняти лише на ніч. Говорити про те, що чи треба, чи не треба, треба такі бази і не просто для того, щоб проводити змагання, а щоб діти розуміли, що на таких аренах або на таких майданчиках дійсно можна гарно, комфортно не обов'язково змагатися, але просто займатися спортом. Славутський ліцей – один із трьох таких навчальних закладів Хмельницької обласної ради. Її голова Михайло Загородний каже, усі ліцеї, де навчаються та паралельно живуть здібні діти, заслуговують на найкращий навчальний і спортивний інвентар. Це Славутський ліцей, це Хмельницький ліцей і Кам'янець-Подільський ліцей, який має назву Славутинка. Тобто і там також в цьому напрямку ведеться робота. Я думаю, що з часом ми будемо подібні і спортивні підрозділи, спортивні комплекси, спортивне ядро мати такого ж зразка. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.